Програма «Сабау» в ефірі телеканалу АТР. Говоримо про те, що турбує Україну і світ. А наразі перейдемо до суперечливої ситуації, яка склалась у сусідній країні Польщі. Принаймні з її міжнародними тепер проблемами через закон про Інститут національної пам'яті. США висунули ультиматум Польщі через закон про Інститут національної пам'яті. Власне кажучи, причина – це суперечка Польщі з Ізраїлем. Американська адміністрація надіслала Варшаві сигнал, що польській владі не слід розраховувати на зустріч ні з президентом Трампом, ні з віце-президентом Пенсом, доки кризу не буде вирішено. Про це ми говоримо з нашим наступним гостем, міжнародним експертом Євгенієм Огарковим. Доброго ранку, пане Євгене. От наскільки репутація Польщі на міжнародній арені зараз погіршилась, можна сказати? Ви знаєте, мені здається, що було б коректно сказати про те, що Польща зараз стикається з серйозним непорозумінням з боку вже, власне, своїх міжнародних колег, міжнародних партнерів. Це викликано тим, що в певній мірі можна констатувати як дуже таку непоступливу позицію Польщі у відношенні до імплементації норм закону про Інститут національної пам'яті. Чому виникли ці суперечки, нам всім дуже добре відомо, тому що вважається, що механізмом законодавчим польські урядовці намагаються виправити, чи краще можна було б сказати, викривити певний погляд на історичні події. Мені здається, що в даному випадку слід було дотримуватись тієї концепції, що історичні суперечки, вони мають бути відкритими, вони мають точитися на рівні спеціалістів, фахівців. А законодавець в даному випадку намагається такими, можна сказати, жорсткими і однозначними засобами врегулювати цю ситуацію. На мій погляд, як фахового юриста та як людини з широким світоглядом і певною освітою, мені здається, що це не зовсім ефективно і вже зовсім виглядає недемократично. І це помітили міжнародні партнери Варшави. Ну, принаймні, є бажання і з боку Польщі, і з боку Ізраїлю вирішити це питання. Кілька днів тому було анонсовано те, що заступник власне, представники польського уряду полетять у Ізраїль для зустрічі зі своїми колегами, і зустріч відбудеться на надвисокому рівні. Принаймні, польську делегацію очолить заступник міністра закордонних справ Бартош Ціхойський, а ізраїльську сторону очолить генеральний директор МЗС Юваль Ротем. Тобто в цій делегації ще летять історики, юристи, дипломати і представники меморіалу жертв Голокосту, навіть там будуть присутні. От, пане Євгеній, як на вашу думку, власне, ці історичні суперечки мають вирішуватись у площині науковців, істориків, дослідників чи у площині міжнародної політики, глав МЗС, ну, як наразі ми бачимо? Хотілося б одразу зазначити, що поїздка, яка планується представників Польщі до Ізраїлю, звісно, це є дуже позитивний сигнал для міжнародного співтовариства, тому що розпочинання і перехід від ігнору до намагання вирішити питання – це є безумовно дуже позитивне явище. В той же час я хотів би сказати, що не варто, напевне, очікувати якихось таких негайних вирішень від цієї зустрічі. Я хотів би сказати, що перш за все це слід розглядати цю ініціативу як початок діалогу. Повертаючись до вашого запитання, воно, до речі, дуже доречне, я хотів би сказати, що напевне все ж таки історичні події і погляд на ці історичні події має бути залишений не тільки історикам, не тільки політикам, а й широкому загалу. Але яким чином люди дізнаються щодо певних історичних фактів? Вони ознайомлюються з певною інформацією, аналізують її і приймають рішення. Тобто намагання якимось чином передати певні факти і репрезентувати ці факти за рахунок того, що певні інші історичні факти приховуються або заперечуються, мені здається, що ця концепція, вона помилкова спочатку. Тому мені здається, що безумовно
є в Польщі, як і у кожної суверенної країни, право на національному законодавчому рівні регулювати будь-які питання державного життя і життя суспільства. Але в той же час не забувайте, що історія будується на певних дослідженнях, що історична наука, вона побудована на аналізі і на можливості ознайомитись суспільству з різними підходами для того, щоб визначити своє конкретне відношення до тих чи інших історичних фактів. На своїй нещодавній прес-конференції Петро Порошенко зазначив, що що відповідаючи на питання власне цього суперечливого закону, здається, навіть це представник польських ЗМІ його задавав, що начебто життя триває, політика має іти вперед, іти в життя, займатися, країни мають робити спільну політику і спільно співпрацювати разом, а от історичні такі суперечності, вони мають, тобто залишитися або фахівцям, або залишитись, насправді, у минулому. Як ви вважаєте, от ви умовились про те, що це, принаймні, вже початок діалогу, те, що польська делегація летить в Ізраїль, і це, буде принаймні цей діалог. Чи буде залучена Україна? Тому що Україна у цей діалог, чи долучена до нього, можливо, на якому етапі? Тому що, наразі досить бурхливу реакцію про цей законопроект про Інститут національної пам'яті викликав у самій українській спільноті, і у політикумі, і у соціумі. Зрозуміло. Дивіться, перш за все, хотілося б сказати, що, напевне, питання двосторонніх міжнародних відносин, особливо відносини між польською державою та Ізраїлем, я думаю, що лежить і буде лежати виключно в площині їх спільного діалогу. А діалог, як відомо, це розмова двох суб'єктів, яка не передбачає участь будь-яких посередників чи інших учасників. Хотілося б сказати, що стосовно польсько-українських відносин, то в нас є також свої окремі дорікання і певний такий, знаєте, ми дивимося на це під іншим кутом зору, тому що цей законодавчий акт, він також стосується заперечення певних фактів, що мають відношення до трактування історичних подій між Україною і Польщею. Я думаю, що ці відносини слід залишити також на двосторонньому рівні. Мені здається, що діалог між декількома суб'єктами, в яких виникають різні питання, хоча, можливо, вони викликані одним і тим джерелом, все одно не будуть дуже ефективними. Я вважаю, що в даному випадку Міністерство закордонних справ України робить ті кроки, якого вимагає сьогодення, і відповідно відбувається та реакція, яка передбачена чинним міжнародно-правовим механізмом. А чому, на вашу думку, чому представники українського МЗС не зголосилися теж прийняти участь у цій поїздці, принаймні як на рівні якихось консультацій? Є ж суперечки щодо цього закону в Україні. Суперечки є, але ж я знову повертаюся до своєї точки зору і хотів би пояснити, тому що наші двосторонні відносини стосовно цього питання слід регулювати на двосторонньому рівні. А стосовно пропозицій наших експертів, ви знаєте, в міжнародній практиці зазвичай не прийнято нав'язуватись до переговорних процесів. Якщо є певна зацікавленість у цьому з боку інших суб'єктів міжнародного права, то зазвичай є запрошення. В інших випадках, мені здається, що слід зосередитись на інших шляхах вирішення цього питання. Принаймні, поки Україна визначається зі своєю позицією і намагається якось це вирішувати, досить категорично, це не єдина проблема з міжнародною спільнотою в Польщі. Принаймні, досить категорично реагує Європейський парламент. Переважною більшістю голосів вчора було проголосовано за санкції Євросоюзу проти Польщі. Євродепутати ухвалили відповідну резолюцію, 422 голоси були віддані за те, щоб проти Польщі ввели окремі санкції. Приводом стали нещодавні зміни щодо судочинства. Частково узалежнили суди від підконтрольних
підконтрольного панівній партії Міністерства юстиції. Досі Польща відкидала будь-яку критику. Польські парламентарі казали, що Брюссель втручається у внутрішні питання польського уряду. От, власне кажучи, ще один досить такий законопроект суперечливий, тому що ставить, начебто, непідконтрольний владі орган судочинства під владу міністерства. Яким чином, як ви вважаєте, чому це було прийнято? Ви знаєте, стосовно питання щодо судової реформи, то я хотів би зазначити наступне. По-перше, слід зазначити, що таку бурхливу реакцію Європейського Союзу, і, зокрема, прийняття цього акту, викликало перш за все те, що в Польщі був порушений принцип розподілу гілок влади. І в даному випадку ми стикаємося з тим, що аналізуючи зміст і механізм дії трьох законів про судову реформу, що, власне кажучи, і стали предметом цієї дискусії, то можна сказати, що частково судова влада потрапляє у певну залежність від Міністерства юстиції. Тобто, фактично, Міністерство юстиції і міністр юстиції входить в уряд, а уряд контролюється тією партією, що є у влади. Тобто, фактично, є така певна узурпація впливу з боку правлячої партії і виконавчої влади, тобто уряду. Хотілося б сказати, що в даному випадку саме така реакція, вона є досить очікуваною, тому що принципи Європейського Союзу перш за все полягають в тому, що країни мають бути демократичними, повинен бути чіткий розподіл і принцип взаємної поваги між гілками інституціями влади. Тому така реакція абсолютно є очікуваною. Хотілося б також сказати, що Європейський Союз може приймати певні санкції аж у відповідності до 7 статті Мастрихтської угоди до позбавлення певних окремих прав країни-члена. Тобто мова йде про те, що навіть Польщу можуть у випадку невиконання певних вимог і порад європейських інституцій позбавити права голосу у Європейській Раді. Тому я вважаю, що цей механізм є потенційно дуже ефективним, і мені здається, що завдяки таким зусиллям, можливо, польський уряд перегляне свої такі законодавчі ініціативи, які турбують європейське співтовариство. Принаймні, у травні Польща має бути головною у Європейському парламенті і, принаймні, очолювати його. Як ви вважаєте, до травня ці суперечки можуть закінчитись? Чи як буде реагувати польський парламент на подібні зауваження від Європейського парламенту? Ви знаєте, в даному випадку, дивіться, я хотів би сказати, що вже певні кроки позитивні є, тому що президент Польщі, він наклав вето, користуючись своїм конституційним правом, на 2 законопроекти з 3. Але в той же час слід зазначити, що 3-й законопроект, окрім законопроекту, тобто закону про Верховний суд і про з'їзд, про Раду суддів, третій законопроект був імплементований і він діє. Тому я вважаю, що цілком очевидно є можливість того, що це законодавство, ці законодавчі акти будуть переглянуті з точки зору хронології до травня. Ви знаєте, при бажанні ці питання можна вирішити на протязі декількох тижнів. Тобто все залежить в даному випадку від політичної волі Польщі. От поки власне, доля цих законопроєктів вирішується, вони діють, вони введені вже в реальну практичну юридичну площину країни, і досить бурхливу реакцію у самій Польщі викликали серед звичайних поляків, громадян, викликав цей законопроєкт. Як ви вважаєте, чи може це бути якимось наслідком політичних репресій або якихось політичних рішень щодо якихось окремих судових
справ, на які поки що за діючим законодавством польське Міністерство юстиції може впливати? Ви знаєте, коментувати якісь конкретні судові справи я на себе відповідальність брати, напевно, не буду, тому що це все ж таки є суверенна справа Польщі. Але я хотів би сказати, що, звісно, громадян Польщі збурила можливість того, що суди стануть підконтрольними, оскільки громадяни Польщі звикли жити в тій країні, яка гарантує їм захист їх прав. І ці сумніви, які були породжені тим, що у зв'язку з законодавчою реформою суди, можливо, я підкреслюю, вони не стали залежними, а на них можливо тепер стало впливати. Це збурило громадськість. Це є абсолютно очевидним і нормальним. Будь-яка цивілізована нація не буде терпіти такі прояви тоталітаризму. Також хотілося б сказати, що в контексті якихось конкретних справ, ви знаєте, звісно, влада і владна сутність вимагає, перш за все, тримати систему в контролі, і не можна відкидати тієї можливості, що через вибіркове якесь правосуддя буде чинитися певний тиск і закріплюватися політична влада в Польщі. То історичні приклади є надзвичайно розповсюджені і в історичній площині, і навіть наразі зараз. Тому така можливість, звісно, існує. Чи може бути власне затвердження і цього законопроекту польського щодо суду наслідком того, що всю судову владу хочуть перевести, так би мовити, як звикли вже на наших територіях називати, у ручний спосіб управління? Складно сказати. Підвалини такі закладаються, і у випадку, знаєте, як то кажуть, недобросовісного якогось використання цих законодавчих можливостей, то, звісно, що узурпація можлива. Але будемо сподіватися, що завдяки міжнародній увазі і навіть таких погроз використання санкціями з боку Європейського Союзу, це змусить польських урядовців схаменутись і переглянути свою позицію щодо узалежності судової системи від діючої системи виконавчої влади. От дивлячись на реакцію і Європейського парламенту, і самої польської громадської спільноти, на рішення польського парламенту щодо цього законопроекту, які уроки має винести для себе Україна? Я хотів би сказати, що в даному випадку ми маємо абсолютно адекватну і очікувану, перш за все, реакцію від міжнародного співтовариства на якісь спроби з боку правлячих кіл узурпувати владу чи мати додаткові важелі впливу на іншу гілку влади. То мені здається, що абсолютно чіткий сигнал направляється стосовно того, що будь-які спроби узурпації влади, вони знаходять відклик і досить ефективну критику з боку міжнародних інституцій. Наразі будемо спостерігати за тим, як будуть вирішуватися ці проблеми. Дякую. Гостем студії був Євгеній Огарков, політичний експерт, а ми переходимо на рубрику «Цей день в історії». 2 березня 1836 року у містечку Вашингтон на Бразосі на з'їзді американців Техасу було проголошено його незалежність від Мексики. Делегати з'їзду обрали того ж дня тимчасового президента та головнокомандувача Збройних сил. В цей день 1923 року у Сполучених Штатах вийшов друком перший номер журналу «Тайм». 32-сторінкове видання було першим американським тижневиком новин. Сьогодні журнал виходить кількома мовами і має близько 4 мільйонів передплатників. 2 березня 1943 року війська союзників завдали сильного авіаудару по Берліну. Протягом півгодини на місто було скинуто близько 900 тонн бомб. Цього дня 1949 року закінчився перший безпосадковий політ на літаку навколо земної кулі. Він тривав 94 години і був здійснений на літаку «Лакі Лейді».
Цього дня 1956 року, після відміни Францією та Іспанією протекторату над Марокко, країна стала незалежним султанатом на чолі з Мухаммедом V. 2 березня 2004 року під час фестивалю Ашура у Багдаді та Карбалі Аль-Каїда провела масові терористичні акти, які привели до загибелі не менше 178 чоловік і пораненню більше 500.